В ефірі програми «Чернівці тиждень». Щодня наші журналісти несуть службу на інформаційному фронті. І вже за мить розкажуть вам про найголовніші події тижня. У студії працює Кирило Паламарюк. Вітаю! Ще влітку чернівецькі депутати виділили 22 мільйони гривень на потреби Збройних сил України. За ці кошти мали придбати 100 автомобілів для військових. Чому до кінця року мерія так і не спромоглася їх купити – дивіться далі у сюжеті. Синиця в руках чи журавель у небі. За півроку коштом міського бюджету для буковинських захисників придбали лише 4 машини. Хоча ще влітку на транспорт для військовослужбовців виділили 22 мільйони гривень. Та пообіцяли закупити 100 автомобілів. Секретар виконкому виправдовується і списує бездіяльність влади на бюрократію. Проблема в тому, що це є бюджетні кошти, і бюджетні формування бюджетних коштів вони не можуть купити, міська рада не може купити за кордоном машину, та більше вживану. Друге питання. Міська рада не може купити машину за кордоном і привезти її без мита. Повинен обов'язковий процес йти розмитнення, оскільки прийнято рішення програма таким чином, що потім міська рада має затвердити, на яку військову частину переходить та чи інша машина. Це, відповідно, дорожчує саму машину в декілька разів. Депутатка Чернівецької міської ради Оксана Зубжицька розповідає, автівок досі немає, як і немає програми фінансування для воїнів на 2023 рік. Мерія самоусунулась від потреб Збройних сил України. Наразі немає цих автівок, тобто немає інформації, що вони вже придбані і що вони вже передані тим чи іншим військовим формуванням. Насправді Чернівецькою міською радою не було прийнято жодної програми на підтримку саме Збройних сил України. Те, що ви чули, що передбачили нібито там 50 мільйонів для підтримки Збройних сил України, це мова йде виключно про резервний фонд. Депутатка каже, в інших областях наразі діє програма підтримки Збройних сил України «Національний спротив», яка передбачає виділення коштів саме на потреби військових. Чернівецька влада таких видатків не призначила. Якщо дійсно мова йде про підтримку як гарантія, то це має бути тільки програмне забезпечення і цільове використання коштів. Тобто є програма, в якій задекларовані наміри, і є програмі передбачений обсяг фінансування за тою чи іншою статтею видатків і відповідно виконання тих чи інших пунктів. Політолог Михайло Шмургун каже, автівки не закупили через позицію міського голови. Питання тут в особистій позиції Романа Клічука. Якщо йому щось не подобається, то він той процес чи ту дію дати в односторонньому порядку зупинити. І він це черговий раз доводить в питанні виділення машин, які прийняла Чернівецька міська рада. В питанні розподілу міського бюджету політолог також бачає політичну зацікавленість влади. Клічук хоче в односторонньому порядку єдиноособово розпоряджатися коштами на і в питаннях допомоги військовим і силам ТРО нашої області і нашого міста. Тобто тут є питання політики. Наразі програма Збройних сил України передбачає 22 мільйони гривень на допомогу військовим частинам, де служать буковинці. Але через бюрократичні перепони і бездіяльність міської влади ці кошти до військових досі не дійшли. Богдана Дем'янів, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь. Майже мільйон гривень за тролейбусний маршрут. Чернівецьке тролейбусне управління спільно з департаментом транспорту планують розробити новий шлях для тролейбусів від вулиці Комарова до залізничного вокзалу. Чи є необхідність в такому маршруті, дізнавалась моя колега. Чернівецьке тролейбусне управління планує запровадити новий тролейбусний маршрут, згідно з яким електротранспорт курсуватиме з вулиці Комарова до центрального залізничного вокзалу. Спільно з департаментом транспорту вивчаємо питання ще додаткового маршруту тролейбусного створення, який буде охоплювати, дасть можливість людям, які живуть на Комарова в тому районі, добратися до електротранспортом до ЖД вокзалу. У нас той район не охоплений, прямого руху не до дріжджзаводу, не до ЖД вокзалу немає.
З міського бюджету на планування маршруту збираються виділити 900 тисяч гривень. Саме стільки, за підрахунками керівника ЧТУ, потрібно для прокладання нового напряму. Ми вже прорахували, у нас є калькуляція 900 тисяч, нам потрібно для того, щоб там стрілки по електромережі там доробити, оскільки їх там немає. Ну, оце поки що плани короткої перспективи. Експерт Віталій Якубів каже, згідно з розробленою транспортною моделлю міста, необхідності в такому шляху для тролейбуса немає, адже на ділянці недостатня кількість пасажирів. Взагалі, це абсолютно дивний варіант. Була декілька років назад створена транспортна модель Чернівців, вона була передана в міську раду. Чому нею не користуються, вона для цього і створена. Тобто, скажімо так, мені абсолютно цей маршрут не зрозумілий. Це таке враження, що вони гадають на кофейній гущі, що вони хочуть зробити. На думку чернівчан, маршрут непопулярний, тож і використання коштів на нього недоцільне. Особливо під час війни і масових звільнень, коли влада ігнорує потреби малозабезпечених і пенсіонерів. Є транспорт і, можливо, хай би продумали зовсім інший маршрут. Може, Південно-Кільцеву зв'язали з залізничним вокзалом, або, може, Садори, якийсь маршрут. Я думаю, що ні, тому що у нас є на цьому маршруті. З Комарова можна доїхати до головної і з головної поїхати до вокзалу. Тим паче є п'ятий тролейбус. Великі гроші, а якщо дійсно там є маршрут, то може краще пустити десь, де дійсно потрібен він. Там є п'ятірка туди йде, і тройка туди йде. Зачем? Навіщо тут? Вони і так пусті ходять, тролейбуси. Це ж стільки вибирає, набирає, збирає цього світла. Та навіщо додатковий? Якщо б я жила в тому районі, можливо, я б вважала, що необхідна. У нас дуже багато будинків потребують ремонту, особливо в центральній старій частині міста, то краще ці кошти направити туди на ремонт. Я не знаю щодо вартості, але це нормальний маршрут, тому що нас тільки п'ятіркою їздить до залізничного вокзалу, а з району проспекту чи з Червоноармійської Героїв Майдану неможливо доїхати. Це треба для ВСУ виділити ці гроші. Щоб вони там, бідні наші ребята, там гинуть і не вистачає ні касок, нічого іноді, то треба лучше туди пустити. З появою нового тролейбусного маршруту збільшиться і навантаження на електромережі, каже Віталій Якубів. А це вдарить по енергосистемі міста і потягне за собою ще більше відключень. Зараз проблеми з електрикою і робити якісь нові маршрути, тобто збільшувати кількість тролейбусів, на мою думку, недоречно абсолютно, особливо в умовах нестача електроенергії. Якщо знімати з інших маршрутів, тим більше це не є доречно, тому що краще, щоб стабільно працювала менша кількість маршрутів. Грубо кажучи, якщо ми знімаємо з якогось маршруту ці тролейбуси, то десь тролейбус буде ходити гірше. Невдовзі зміни очікують і на 34-й автобусний маршрут. Згідно з планами ЧТУ, популярну маршрутку замінять на тролейбус. Богдана Дем'янів, Георгій Максимюк, Чернівецький промінь. Чернівецькі благодійники продовжують невпинно працювати, аби допомогти тим, хто цього потребує. Доброчинці пліч-опліч із волонтерами формують продуктові кошики та гігієнічні набори, аби роздати безкоштовні пакунки пенсіонерам та особам з інвалідністю. Як спільна біда змогла об'єднати людей – дивіться далі. Продукти харчування та засоби гігієни – речі, без яких неможливе нормальне життя. Однак нині зі значним зростанням цін не кожен може дозволити собі придбати усе необхідне у магазинах. Тож люди, які отримують допомогу, з вдячністю кажуть, в цей важкий час вона неабияк потрібна. Люди добрі, у нас часть дійсно горе, неприємності великі. І те, що ви зараз нам допомагаєте, ну як вам сказати, дали помощь одно другому, большое спасибо вам. Ну, даже слова нету вам высказать свое удовольствие, я не могу даже сказать. Ну, спасибо большое. Потрібна нам допомога, якщо ми заходимо в магазині, допустим, масло стоїть вже 100 гривень, або 200 гривень, сало стоїть, масло стоїть, це дороговизна, а у мене пенсія що? 3800, пожалуйста, скажите, я могу прожить, 77 лет мне, я могу прожить.
Бачите, вони навіть думають за детерсиви. Це ж взагалі, слухайте, це турбота в дійсності не тільки за хліб насущний, але й за хімію, за то все. Дуже-дуже вдячна. І вони працюють, я так чую від знайомих, вони працюють активно. І в дійсності люди задовільнені. От в парку там хтось ходив, то кажуть, що зовсім не та допомога. А тут вона якась всестороння, знаєте, вони дивляться і за то, і за сьо, і все до діла. Благодійний фонд «Вікторія» продовжує тримати оборону на волонтерському фронті. Тож в черговий раз надали рятівні торбинки із усім необхідним пенсіонерам, особам з інвалідністю та малозабезпеченим родинам, розповідає керівник фонду Руслан Роздорський. Люди нарешті дочекалися своєї черги, оскільки були трошки проблеми в зв'язку із обстрілами, в зв'язку із умовами перетину кордону. Були невеличкі проблеми для того, щоб нам довести цю гуманітарну допомогу. Сьогодні у нас планується видача щонайменше 100 пакетів. Продукти харчування – це засоби певної гігієні, менші засоби. Ми запланували цю видачу для того, щоб покращити людям настрій гарний, зробити перед новорічними святами. Волонтери активно співпрацюють з іноземними партнерами, які забезпечують усім необхідним. Гуманітарна допомога була привезена нам румунськими, канадійськими і німецькими партнерами. Тому ми сьогодні раді приймати всіх людей. І якщо ми маємо можливість бути трошки корисними їм, якщо ми зможемо їм зробити посмішку на обличчі, якщо вони будуть раді тому, що у них є, ми так само будемо отримати від цього задоволення, насолоду. Таким шляхом ми йдемо до перемоги. Окрім гуманітарної допомоги, фонд активно займається благодійністю. В тандемі з лікарями медичного центру «Медікус Верус» започаткували акцію на підтримку української армії. Протягом 20, 22 та 27 грудня ми на базі нашого медичного центру «Медікус Верус», що по вулиці Головній 204В біля депоту, будемо проводити консультації всього за 200 гривень. І всі кошти, які будуть отримані при проведенні даної акції, за ці всі кошти будуть закуплені солодощі і відправлені солдатам на фронт. Люди, які вирішили долучитись до благодійної акції, зможуть отримати консультації від наступних спеціалістів. Це буде лікар-стоматолог, тобто можна буде в нього проконсультуватися. Також можна буде отримати консультацію лікаря-онколога з проведенням дерматоскопії. У нас є сучасний дерматоскоп, який дозволяє виявляти пухлинні утворення, диференціювати їх на ранніх стадіях. Спільна ціль змогла об'єднати усіх небайдужих у єдиний механізм, який працює постійно, не маючи ні хвилини на відпочинок. Волонтерка Роксолана Петрик зауважує, саме посмішки людей, які отримують допомогу, не дозволяють опускати руки. Мені здається, що от зараз настільки важкий час для багатьох. І, напевно, якщо у нас є можливість комусь допомогти, це якраз і тримає. Коли ми бачимо, коли люди приходять, радісні, отримуючи елементарні речі, саме необхідне – це продукти харчування, це хімія. І вони радіють навіть от елементарним речам, ну, саме найнеобхіднішим для життя. Ірина Задорожна, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь. 82 мільйони збитків. Чернівці теплокомуненерго прозвітувало за рік роботи. Що чекає на підприємство і чи буде тепло в оселях містян, розповідають мої колеги. Підприємство збиткове та наразі може покрити лише 49% витрат. Про роботу Чернівці теплокомуненерго прозвітував директор установи Ігор Ніколенко. Керівник запевняє, хоча наразі збитки вже сягнули 82 мільйони, порівняно з минулим роком вони менші. Збитки підприємства за 10 місяців 2021 року становили 132 мільйона 29 тисяч гривень, а за 10 місяців 22-го року 82 мільйона 568 тисяч. До хронічних проблем збиткового комунального підприємства додалась війна і ракетні обстріли енергосистеми. В разі повного відключення електроенергії подавати тепло в оселі підприємство зможе не більш ніж півдоби, каже Ігор Ніколенко. Якщо ми беремо відсутність електричної енергії, то автоматично, якщо не буде електричної енергії, не буде холодного водопостачання. І тому наявність дизель-генератора не забезпечить наявність послуги, того, що ті резервуари, які є в підприємства, забезпечують лише у разі, якщо до півдоби буде відсутня водопостачання.
Оскільки генератори для водоканалу міська влада завчасно не придбала, блекаут містянам пропонують перебувати в пунктах обігріву біля котель. З точки зору зроблення якихось місць обігріву, у разі, якщо буде відсутність, буде блекаут, то з цієї сторони працює і військова адміністрація, і міська рада, і нам вон поставили дизель-генератори, і ми будемо встановлювати на відповідні котельні для того, щоб у разі повного блекауту були ці місця обігріву, там, де можуть мешканці міста прийти обігрітися. Керівник теплокомуненерго запевняє, попри нестабільну ситуацію з електропостачанням, квитанції за тепло нараховують вчасно і справедливо. Якщо вірити владі, жодної зайвої копійки чернівчани не заплатять. Якщо теплова енергія не подається, лічильник не рахує. Якщо подається послуга, є різниця по температурах, є витрата, скільки проходить теплоносія, лічильник рахує. Якщо ми беремо будинки, в яких відсутні комерційні прилади обліку, то нарахування здійснюється по годинам роботи котельні. Тобто ті часи, коли котельня не працює, нарахування за це не проводиться. Влада втішає, як може. Якщо в оселях немає тепла, радійте, що не доведеться за нього платити. Богдана Дем'янів, Максим Демко, Чернівецький промінь. Кому в Чернівцях відшкодують вартість генераторів? Як виживати мешканцям багатоквартирних будинків під час відключення електроенергії? Дивіться далі у сюжеті моїх колег. Потурбуватись про теплу зимівлю у разі блекауту мешканці багатоквартирних будинків у Чернівцях повинні самі. Для того, аби створити поруч пункти обігріву, житлові кооперативи мають закупити генератори. Однак більш ніж половину їх вартості жителям багатоповерхівок відшкодує Чернівецька міська рада. Це програма співфінансування. Якщо ОСББ закупило генератор за власний кошт і подало документи на відшкодування на міську раду з прикріпленим чеком, міська рада відшкодовує 80% вартості генератора для ОСББ, управлінських компаній, ООС і таке інше. Програма відшкодування наразі найефективніша в Україні, адже порівняно з іншими областями повертає мешканцям найбільше коштів. Це першочерговий крок підтримки, який ми би могла зробити будь-яка міська влада в стані такого аварійного екстреного відключення світла у місті. Кожен крок показує про те, що є звертаються інші такі сфери, які потребують так само такої підтримки. Кошти на відшкодування виділені за наполяганням депутатського корпусу. У свою чергу комунальне підприємство «Містосервіс» повинно допомогти жителям придбати необхідну техніку. Простими словами, співвласники перші мають між собою у вигляді якоїсь ініціативної групи обговорити на рівні будинку, обговорити необхідність придбання такого генератора, з відповідною заявою звернутися до нас на комунальне підприємство як управителя. Ми проведемо розрахунки, які потрібно, доведемо це до співвласників, далі треба буде провести збори, затвердити придбання генератора, бути готовим оплатити 20% від загальної вартості генератора, все інше ми зробимо за них. В комунальній установі підрахували. Вартість генератора жителям 35-квартирного будинку обійдеться по 400 гривень з кожного. Тож закликають купити необхідний пристрій, аби в разі відключення електроенергії не залишитись без світла і тепла. Немає значення, скільки у вашому будинку квартир. Питання в іншому, що ви повинні зрозуміти, що генератор вам 100% буде потрібен в той момент, коли ми залишимося без електроенергії, можна залишитись і без теплоносія на триваліший термін, наприклад, ніж зараз у нас діє графік відключень. Наразі проект планують доповнити, аби відшкодувати мешканцям кошти також за витрачене пальне, зазначають депутати. Нагадаємо, генератор повинен коштувати не більш ніж 60 тисяч гривень та покривати потреби близько 35-квартирного будинку. Богдана Дем'янів, Максим Демко, Чернівецький промінь. Повернувся зі срібом на грудях. Буковинський боксер Віталій Швець став призером чемпіонату України серед молоді. Завдяки щоденним тренуванням та вірі в себе хлопцю вдалося виконати норматив майстру спорту України. Більше про насичену підготовку до змагань та майбутні плани нашого боксера дивіться далі. Був 20-й юбілейний турнір на призи Андрія Котельника. Його приурочили до чемпіонату України серед молоді. Це
спортсмени віком від 16 до 18 років. Приймали участь і дівчата, і хлопці. Величезна кількість приїхала спортсменів, хлопців, 196 учасників, не дивлячись на ці складні зараз умови тренувань і підготовки. На чемпіонаті України, який відбувався з 12 по 18 грудня у Львові, за медалі змагалися п'ятеро буковинців, розповідає президент Федерації боксу Чернівецької області Павло Василенчук. Планувалося 7 спортсменів ввести на цей чемпіонат. У нас четверо пройшло навчально-тренувальні збори в місті Львові, також вони там 2 тижні тренувалися. Але з 7 двоє захворіли і, на жаль, приймало участь тільки 5. Для боксера Віталія Швеця змагання такого високого рівня не є першими у спортивній кар'єрі. А тому у підготовці до цього старту не було нічого особливого, розповідає хлопець. В принципі, до всіх змагань підготовка однакова, розбиваються на етапи. Просто кожен етап може займати різну кількість часу. Перші етапи – це загальна фізична підготовка, там качалка, це поки так у перервах між змаганнями. Далі більше переходиться на кроси, на бігову роботу, це все. Далі вже спеціальна фізична підготовка. До мріяної медалі спортсмен йшов цілий 2022 рік, зазначає старший тренер боксерсько-спортивного клубу «Колізей Машзавод» Едуард Погодін. Він пройшов дуже гарно збір. Він всіх передивився в цій вагі, зі всіма перестояв в парах, побоксував. І в першому бою він достроково виграв у боксера з Полтави. У другому, в полуфінальному бою, він виграв одноголосно, всі 5 суддів віддали перемогу в 3 раундах Віталію, він виграв у боксера з Київської області. І в третьому бою зустрівся з майстром спорту міжнародного класу, учасником чемпіонату міра, боксером з Дніпропетровська. Перший раунд виграв і в другий, третій уступив. Став почесним, срібним призером. Завдяки своїй наполегливості та працьовитості Віталій за 2 роки занять боксом зумів виконати норматив майстра спорту України. Однак для хлопця його головна нагорода ще попереду. Задоволений дуже був, це так можна сказати, як приємний бонус до цілі. Це так якби не основна ціль, а бонус на шляху до неї. А так бажано хочеться відібратися на Європу. Далі вже будемо переходити, пробувати боксувати по чоловікам. Едуард Погодін зауважує, у спортсмена є усі шанси потрапити та змагатися за першість на чемпіонаті Європи серед молоді. Підготовка до Європи, чемпіонат Європи з боксу по цьому віку, по молоді, планується в квітні місяці. Проходить до цього кілька зборів підготовчих. Відбирається в цій вагі найкращий, і хто буде найкращий на той період, на квітень місяць, той їде на чемпіонат Європи. Так що у Віталія Швеця всі шанси поїхати на чемпіонат Європи і гідно представити Чернівецьку область. Ірина Задорожна, Максим Демко, Чернівецький промінь. Стаціонарного відділення обласного ендокринологічного центру не буде. Чернівецька обласна рада планує закрити один із важливих корпусів медичного закладу. Натомість влада пропонує пацієнтам декілька ліжок в власній лікарні. Що про закриття корпусу думають пацієнти? Та чому важливо зберегти відділення? Дивіться у сюжеті моїх колег. Більш ніж 100 тисяч людей з хворобами щитовидної залози та з цукровим діабетом звертаються в Чернівецький обласний ендокринологічний центр щороку. З них 1500 хворих за 10 місяців пролікували в стаціонарному відділенні. Однак стаціонарне відділення під виглядом медичної реформи невдовзі планують закрити, каже директорка центру Марина Леонова. Було нам пропоновано закрити 54-й корпус і 10 коек стаціонарного відділення перевести в обласну лікарню, гастроентерологічне відділення для надання ендокринної допомоги. Патологія щитоподібної залози і патологія цукрового діабету наша область займає перше місце по показникам серед других областей. То, що у нас йододефіцитна зона, і тому це повинна бути профілактика, лікування, діагностика своєчасна. Попри те, що Чернівецька область лідирує на хвороби, пов'язані з йододефіцитом, спеціалізований центр хочуть закрити. Для хворих натомість виділять місця в обласній лікарні. Однак їх кількість зменшать у 5 разів.
Амбулаторна поліклінічна допомога у нас ніяк не змінюється, тому ми будемо надавати. А що касається стаціонарної допомоги, якщо на сьогодні у нас 47 ліжок, і вони можете піти в наш стаціонарний відділення, подивитися всі зайняті, то тепер на 10 ліжках гастроентерологічному відділенні це буде недостатньо. Ніякої альтернативи нема, закрити корпус і все. І 10 ліжок вони відкривають в обласній лікарні. Пацієнти, які перебувають на стаціонарному лікуванні, скаржаться. За станом здоров'я не зможуть чекати в чергах обласної лікарні. Тим паче, що місць для хворих – обмаль. З 10-го року я тут постійно лікуюся, лягаю два рази на рік, весною, осінню. Дуже гадно усе, обслуга. Це заклад постійно з кожним роком, це 12 років, як я тут. З кожним роком все покращується. Треба буде, певно, ставати на чергу і чекати місяці. Ну, а що таке 10 ліжок у лікарні? Це є нічого, у нас тут 7 лише, а скільки є палат і скільки хворих? Дуже багато хворих на цукровий діабет, і куди ці люди будуть йти? Нам потрібно капатись, нам потрібно лікуватися, а йти то немає куди. В обласній лікарні що там, дадуть пару ліжок? Район не зможе прийняти скільки людей, скільки їх є у районі, наприклад, навіть. Ніякий район не витримає такої нагрузки. Цукровий діабет потребує стаціонару, потребує тої кількості ліжок, які зараз є. І те, що його закривають, ну, насправді і зменшують кількість ліжок, це дуже-дуже погана новина для області. Лежу, кожен рік лічуся. І от мені цей рік облокували палець. І кожен рік я лежу тут. А як не буду я лягати, який в мене буде жити цукровий діабет? Керівниця медичної установи каже, стаціонарне відділення не примха, а життєва необхідність для хворих на цукровий діабет, яких в області десятки тисяч. Саме ефективне – це стаціонар. Один раз на рік повинен хворий з цукровим діабетом обов'язково до нас лягати в стаціонарне відділення. Тому що метаболічна терапія – це обов'язково, і діагностика рання – це теж обов'язково, і своєчасне переведення стабілізованих препаратів на інсулінотерапію – це теж обов'язково. І це під контролем ендокринолога обов'язково. А 10 ліжок в обласній лікарні, в гастроентерологічному відділенні – це нонсенс. Таке рішення обласної ради політолог Михайло Шмургун вважає політично вмотивованим. Бажання контролювати кожен медичний заклад в області, і команда Бойка займається тим, що намагається в галузь медичну повністю контролювати або поділити її своїми політичними партнерами по обласній раді. І це їхня політика. Тобто тут, навіть у такий час, коли в країні війна, знаходиться місце для таким от необґрунтованим політичним акціям з боку керівника обласної ради. Голова обласної ради Олексій Бойко закриття медичного центру не коментує. Тож де з наступного року лікуватимуться діабетики і що робитимуть звільнені медики, простим людям доводиться лише гадати. Богдана Дем'янів, Георгій Максимюк, Чернівецький промінь. Благодійний фонд «Українська команда» з перших днів війни невпинно працює на волонтерському фронті. Нині доброчинці розвезли по медичних закладах області продукти харчування, які передали французькі партнери. Розвозимо сири, які ми отримали від французької благодійної організації Dog4U. Маємо розвести понад тонну сиру, французьких сирів, які будуть ласувати наші військові, люди, які перебувають в лікарнях, які на даний момент лікуються в лікувальних закладах області. Буковинський клінічно-онкологічний центр нині отримав відзнаки. Медичний заклад став першим на Буковині, хто зумів отримати нагороду «Чиста лікарня, безпечна для пацієнта». Більше подробиць дивіться у сюжеті моїх колег. Програма «Чиста лікарня, безпечна для пацієнта» в Україні функціонує з 2012 року. До початку повномасштабного вторгнення було вручено понад 1500 відзнак. Нині цю нагороду отримав і Буковинський клінічний онкологічний центр. Сьогодні у нас урочиста подія. Буковинський клінічний онкологічний центр – заклад, який перший в Чернівецькій області отримує відзнаки «Чиста лікарня, безпечна для пацієнта». І також хочу сказати, що ми сьогодні вручаємо не одну відзнаку, а цілих 5 структурних підрозділів отримують дані винагороди. Одними із тих, хто завдяки своїй кропіткій та наполегливій праці зумів отримати цю відзнаку, є структурний підрозділ інфекційного контролю. Дана відзнака сьогодні – це велика честь і висока оцінка нашої кропіткої, короткотривалої роботи. Це був такий короткочасний період роботи. Працювали ми в таких трьох основних напрямках. Це була перший напрямок – це гігієна рук, другий напрямок – це знезараження
інструментів, інструментарію медичного та медичного обладнання. Третій напрямок – це було сучасне прибирання. За впровадженням та дотриманням усіх нововведень відповідала Галина Іванчук. Жінка каже, найскладнішим у цьому було пояснити людям важливість дотримання саме такої системи прибирання. Розказати людям, чому саме система прибирання повинна бути така, а не інакше, дати змогу провести логістику, відмітити, що саме ресурси, саме економічна складова має велике значення. Не так просто. Але на сьогодні ми вже маємо певні результати. Це економія води, це економія дезасобів, це немає перехресних інфекцій, що сьогодні важливо для пацієнта. На досягнутому спеціалісти Буковинського клінічного онкологічного центру зупинятись не планують. Маріна Кувіла зауважує, аби залишатись на високому рівні, потрібно багато працювати. Відзнака дуже важлива для нас, ми йшли до цього досить довгий час. І дуже гордимося тим, що наш заклад є першим у Чернівецькій області, хто отримав таку відзнаку, адже безпека для пацієнта, те, що заклад є чистим, це одне із найважливішого, що має бути. Ми не плануємо зупинятися, ми постійно слідкуємо за новизною і завжди прагнемо бути на рівні. Тому це тільки початок, ми рухаємося вперед, рухаємося далі і показуємо приклад для інших. До слова, відзнаку «Чиста лікарня безпечна для пацієнта» отримали підрозділ променевої терапії, приймальний структурний підрозділ, операційний блок, підрозділ оперативної онкології та інноваційних методів лікування та структурний підрозділ клінічної онкології. Ірина Задорожна, Георгій Максимюк, Чернівецький промінь. Чернівецький центр екстреної медицини отримав сучасні електрокардіографи. Апарат дає змогу лікарю не тільки на місці провести кардіологічне дослідження, а й передати інформацію у телеметричний центр Чернівців з будь-якої точки нашої області. Про принцип його дії та як змінилась робота лікарів з появою цього обладнання – дивіться далі. Центр екстреної медичної допомоги медицини катастроф отримує 36 новітніх кардіографів ЮКАРТ для забезпечення роботи бригад екстреної медичної допомоги з функцією телеметрії. Ці кардіографи дають можливість в першу чергу з віддалених фельдшерських пунктів направити кардіограму в режимі онлайн для консультації кваліфікованим лікарем або лікарем-кардіологом. Наразі у центрі екстреної медичної допомоги та медицини катастроф працює 40 таких апаратів. Вони забезпечують безперебійний зв'язок та роботу лікарів із найвіддаленішими куточками нашої області. В першу чергу це повнофункціональні електрокардіографи. Вони мають екран, термопринтер, мають вмонтовану систему аналізу електрокардіограм, знімають одразу всі 12 відведення, є додаткові можливості у вигляді зняття по системам неба, по системі Слопака. А також вмонтований телеметричний модуль. Це такий модуль, який вже в самому апараті, за допомогою якого можна на відстані, за допомогою стільникової мережі, передавати медичні дані до діагностичних центрів. Завдяки сучасним електрокардіографам, фельдшерам та лікарям вдалося виявити та надати швидку медичну допомогу пацієнтам з інфарктом міокарда. Більше 10 тисяч кардіограм прийшло за півтора року до нас, які ми могли бачити, в якому стані, що з пацієнтами, надаємо відповідно консультації. З них, наприклад, цього року 670 пацієнтів, які були 100% діагностовані інфарктом міокарда, відповідно, вчасно скеровані в обласний кардіологічний диспансер, де повністю, в повному об'ємі їм була надана подальша медична кваліфікована допомога. Лікар виїзної бригади медичної допомоги Уляна Вонсуль зауважує, завдяки постійному зв'язку із лікарями-кардіологами вдається обрати правильний підхід та методику лікування пацієнта. Значно облегшує роботу, бо, як кажу, є стани, які на кардіограмі вони можуть бути старі зміни, а на даний час ми бачимо ці зміни і не знаємо, вони виникли рік назад, півроку назад, а це ми перекинули і лікар-консультант з телеметричного відділу нам сказав, це раніше було хворо, все, то це вже облегшення, бо тому що знаєш, як далі поступати.
Закрити потребу медичного закладу у сучасних кардіографах взялась гуманітарна організація «Лікарі світу» «Medicos del Mundo». Ми дуже раді, що ми змогли сьогодні надати першу частину нашої допомоги Центру екстреної медичної допомоги у вигляді електрокардіографів. Цим ми змогли повністю забезпечити повну комплектацію усіх 100% карет швидкої допомоги Чернівецької області ЕКГ-апаратами з телеметрією, що дозволить лікарям, фельдшерам завжди мати допомогу як від спеціалістів з кардіодиспансера, так і з провідних кардіологічних напрямків області. Ірина Задорожна, Георгій Максимюк, Чернівецький промінь. Любі буковинці, тримаємось, пам'ятайте, все буде Україна і тільки так. Бережіть себе. Побачимось.